Мене звати Олена Гаджега. Я керівник та викладач англійської у навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні я розповім про так звані «false friends» або слова, переклад яких часто збиває з пантелику в англійську. Отже, «accurate» – зовсім не акуратний, а точний. Значення «акуратний» має слово «tidy». До прикладу, «the film is not historically accurate», тобто цей фільм не точно відображає історичні події. Гадаєте, що «magazine» – це магазин? А от і ні. «A magazine» означає журнал, а от «shop» або «store» означає магазин. Наприклад, «an online magazine» – це зовсім не онлайн-магазин, а онлайн-журнал. Не плутайте. «Brilliant» – «brilliant» – це зовсім не діамант, а блискучий або визначний. «A diamond» буде означати діамант або ж ромб. Часто можна почути вираз «It's a brilliant idea», що означає «це чудова ідея». В англійській є ще багато «false friends». Головна моя порада – дивитися на контекст, і це допоможе вам подружитися із ними. А краще записуйтесь на навчання у навчальний центр «Поліглот».